Додатково до інсталяції потрібно придбати пластини для підтримувальних поручнів. Вони існують у двох варіантах: дерев'яні із вологостійкої фанери та металеві із нержавіючої сталі. У випадку, якщо вам завчасно відомий виробник і марка підтримувальних поручнів, то потрібно обрати один із 7 комплектів пластин. Якщо ж завчасно невідомо, які саме поручні будуть встановлюватися, то використовуються дерев'яні пластини. Зверніть увагу на те, що дерев'яні пластини не призначені для прокладання сигнального кабелю активації змиву. На них можна змонтувати будь-які звичайні поручні або поручні із безпровідною активацією. Металеві ж пластини мають спеціальні отвори та кріплення гофрованого каналу для прокладання сигнального кабелю активації змиву.